В Україні робоча сила дешева. Коли ви візьмете собівартість продукції, яку виготовляють наші підприємства, то ви побачите, що в структурі собівартості десь до 40-50% – це вартість енергоносіїв. Внаслідок того, що зношені основні фонди, стоять там із часів царя Гороха і не модернізуються. Натомість в структурі собівартості одиниці виготовленої продукції зарплата в нас становить десь 4-5%. А все інше йде або на дивіденди власників, або на оплату за енергоносії. Натомість на Заході, коли ви наводите приклад Америка, інші країни, ви побачите протилежну іншу країну. Капіталісти, ці кляті капіталісти, 40-50% платять на зарплату своїм робітникам. Тому там і немає революції. Тому що вони ще 100 років тому зрозуміли, коли Клара Цеткін із Рози Люксембург повиходили на демонстрації, вони поняли, що краще людям платити зарплату, ніж Клара з Розою ходитимуть на демонстрації. Тому треба платити високу зарплату, бо коли в людей буде висока зарплата, це означає, що тоді буде можливість купувати продукцію. Тобто, з одного боку, бачите, ми десь на рівні Індії і Китаю, так ви подивіться, як Індія живе. Вони на $1 у день живуть і за щастя считають. А ми, європейська, сучасна, розвинута країна, де 90% людей з вищою освітою, де величезний ще залишився на щастя науковий потенціал, технічний потенціал. Хоча, з іншого боку, я недавно був от на підприємці, колишня «Червона зірка» в Кіровограді, потужне провідне підприємство по виготовленню сільськогосподарської техніки. Керівник підприємства мені скаржиться, якщо можна ще знайти кадри професійно-технічної освіти, робітників, то інженерів, технічних вищого рівня людей вже не можна знайти. Не вимирає, а знищують освіту, знищують науку, за гроші купують дипломи, а потім виявляється, що руки виросли з одного місця. І це величезна проблема насправді. Бо якщо ми хочемо мати сучасну економіку, модернізовану економіку, ми повинні ставити тільки на розвиток власного виробництва. Неможливо побудувати сучасну модернізовану економіку за рахунок кредитів, за рахунок сировинної складової. Коли ви подивите структуру нашого експорту, то ви побачите, там 60-70% – це сировина, металургія і аграрна продукція без глибокої переробки. Минулого року в Україні зібрали 66 мільйонів зернових, рекордний врожай за 25 років, але водночас експортували за кордон 40 з гаком мільйонів зерна. Замість того, щоб ставити в кожному селі при таких космічних врожаях, ставити переробні цехи, молочні цехи, булочки там пекти, ковбаси робити і так далі, так далі. Ми на фабрикати зерно вивозимо за кордон, а в людей у обійсті немає корови. Тому ми з моїм колегою Віктором Галасюком, іншими моїми колегами по фракції Радикальної партії, ми зареєстрували законопроект, щоб обкласти аграрно-сировинним податком збором кожну тонну вивезеного зерна по там 3% від вартості тонни зерна, і це по року виходить десь 700 мільйонів євро, і спрямувати ці кошти дотації на тваринництво, на кожну голову. Є у дворі корова, мінімум там 5 тисяч гривень на рік отримати дотацію, тому що в нас знизилось поголів'я великої рогатої худоби. Подивіться європейські країни, ми кажемо, прагнемо до Європи. Австрія, Італія, Німеччина, будь-яку країну візьми, Нова Зеландія, там мільйони голів скота, тому що це молоко, це сметана, це м'ясо, це сири і вся інша продукція. А в нас Україна, яка годувала весь світ, ми сьогодні вивозимо тільки зерно, а натомість в Україну завозяться бодяга із порошка, яку називають молоком. Наші селяни без роботи, без зарплати, без можливості годувати свою сім'ю. Корів сьогодні скоро в музеях разом з динозаврами будемо тільки зустрічати, і нам розказують, що це правильна політика. Це неправильна політика, тому що самодостатня, економічно розвинута, сильна країна можлива лише при власному виробництві. Чи то промислове виробництво, чи то сільськогосподарське виробництво, чи то IT-технології. І тому ми і вимагаємо, коли нам, наприклад, розказують, що треба відправити у відставку голову Національного банку Гонтареву. Мало відправити Гонтареву. Звісно, її треба відправити у відставку, і не тільки відставку, а й тюрму посадить за банківський геноцид. Але водночас не лише кадрові питання треба вирішувати, а радикально змінювати грошово-кредитну політику, знижувати до нуля облікову ставку Національного банку, щоб у комерційних банках наш бізнес міг брати дешеві кредити для того, щоб розвивати і сільськогосподарське виробництво. Коли уряд, прем'єр-міністр розказує,
накази про ринок землі. Нам не треба ринку землі. Максимум, на що ми можемо погодитися, це на продаж прав оренди. Наприклад, є багато людей у селі, похилого віку, одиноких людей, які хочуть продати землю, щоб полікуватися. Чи, наприклад, дітям квартиру в Києві чи в Чернігові купить. Окей, давайте створимо державний земельний банк. Хай держава викупить у людини по ринковій ціні цю землю, а потім за аукціона в оренду здає. Ми прийняли зміни до закону. Мінімальний термін оренди землі сьогодні 7 років. Кожен підприємець може планувати свій бізнес, кредитну історію і так далі при такому терміні оренди землі. І земля залишається в державній власності, і орендар задоволений, бо може там працювати. Плюс дотримання сівозміни, щоб не виснажували землю. Плюс обов'язкова умова. На один гектар землі там 5 голів великої рогатої худоби, чи 20 свиней. Щоб були свинарники, щоб були корівники, щоб була соціальна сфера. Тому що коли просто продавати цю землю, прийдуть транснаціональні корпорації, які хочуть швидко заробити гроші. Оборот не дає швидкі тваринництво. Там довгий час для того, щоб заробити гроші. А от рослинництво, особливо технічні культури, соя, рапс, соняшник, посіяв, зібрав, за 3 місяці заробив гроші. Чи за півроку. І тому треба встановлювати ці обмеження, бо соціальна сфера надзвичайно важлива. Коли в селі не буде соціальної сфери, не буде робочих місць, там просто не буде села. І ми отримаємо проблему, що завтра люди поїдуть із села в міста. І як колись індійцям в Америці резервації створювали, от сьогоднішня політика влади приведе до того, що українським селянам, яких перетворять на батраків, будуть створювати резервації. Ну і нарешті про промислову політику. Деголь, я вже казав, після Другої світової війни президент Деголь французький проводив політику дирижизму. Війшла в економічні підручники як політика дирижизму. Проголосив гасло «Модернізація або смерть». І максимально всіма інструментами, податковою політикою, інвестиційною політикою, іншими інструментами, кредитування, сприяли відновленню розрушеної Гітлером промисловості. У нас всі основні фонди зношені, ми вивозимо сировину, у нас надзвичайно висока вартість цієї сировини. Бо чому людям платять копійчані зарплати? Бо якщо людям платить нормальні європейські зарплати, наша сировина стане неконкурентоспроможною внаслідок енергонеефективності і внаслідок застарілих основних фондів. І тому треба вкладувати. Ми зареєстрували в парламенті законопроект з моїми колегами по фракції Радикальної партії і добиваємося його прийняття, щоб звільнити від сплати ПДВ, від сплати ввізного імпортного мита усе нове технологічне обладнання. Завозьте в Україну сучасніше обладнання, модернізуйте його, платіть на 30% менше податків, заплатите за рахунок створення робочих місць, за рахунок збільшення зарплат українцям, більше все одно прийде грошей від ПДФО і ЄСВ. Хіба треба великого розуму, щоб мати розуміння цієї політики? Треба мати одне, не компрадорську владу, яка перетворила Україну на сировинну колонію, а владу, яка не збирається тікати з України, владу, яка живе тут, і їхні діти тут живуть.